Вілка окрема чашка польського виробника Гая, модель Шантал Максі. Модель Гая 534. Чашечка глибока, повномірна. Верхня частина із м'якого еластичного мережева. Поясі немає бокової кісточки і плотна поліамідна тканина з доброю широкою резиночкою, яка добре тримає пояс під грудьми. Три ряди гачків. Бюстгальтери комфортні для жінок з великими грудьми. Особливо цього бюстгальтера в тому, що всередині бавовняний дубляж. Тому дуже приємна тканина і приємна до дотику до тіла. Також біжева основа, вона дуже гарно виглядає в поєднанні з чорним мережевим. Глибокий зручний бюстгальтер для жінок з великими грудьми. В інтернет-магазині «Білизна ін'юа» ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до J і K, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.